Володимир Зелінський – студент. Ініціативу щодо закупівлі тролейбусів підтримує. Ну так, зручніше, щоб ставили більш-менш новіші вже тролейбуси пішли. Більше їх вже частіше їздить. Тим більше я студент, мені досить зручно користуватися тролейбусом зараз стало. Думаю, якщо шофера буде добре, це нормально їздити. Буде слідувати графіку своєму, то буде краще. Позитив у таких змінах вбачає Оксана Савчук. Жінка працює вчителем в угорниках, тож тролейбусом користується часто. Відчули, особливо ті, що тепліші тролейбуси. Колись були дуже холодні, а зараз тролейбуси тепліші. Часто користуюся сьомим, їжджу інколи сьомим на Коновальце, і мені зручний. От в користуванні тролейбус зручніший, як автобус. Він більших розмірів, і тому мені більш компактний. Вони частіше, вони більш регулярні, і коли подивишся дійсно в графік, то можна абсолютно до нього пристосовуватись. В житті це добре. За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталія Голотюка, цього року планують закупити ще 18 тролейбусів. Крім того, управлінням транспорту і зв'язку було завершено процедуру закупівлі двох бувших у вжитку тролейбусів «Вольво». Тролейбуси зараз проходять процес налаштування на нашій базі на території КП «Електроавтотранс». Плановий запуск на маршрут в лютому 2019 року. І план на цей рік – це закупівля ще 18 бувших у вжитку тролейбусів. Станом на сьогодні ми прийняли 10 з 12 автобусів «Богдан А-701» нової партії. Плановий запуск на маршрут номер 41 21 січня 2019 року. 21 січня запускаємо, так? До 1.03 має завершитись поставка ще 12 автобусів такого ж класу. Крім того, 3 січня 2019 року проведено аукціон через систему «Прозоро» на закупівлю 12 автобусів покращеної комплектації. Планова дата поставки – 1 березня 2019 року. Нагадаю, 10 травня минулого року на маршрут номер 27 Івана Полюя, мікрорайон Каскад, виїхали 6 нових автобусів, які закупили за гроші з міського бюджету. 9 серпня минулого року за кошти з міського бюджету придбали 29 нових тролейбусів. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати».